Вітаю вас на каналі Зозулькин Дім. Сьогоднішнє відео буде присвячене кераміці з художнім розписом та гутному склу. А якщо точніше, двом сестричкам, які створили бренд Джейн енд Мері. У них був досить нелегкий шлях, але неймовірно цікавий. Тому у відео поміж розмови про техніку, матеріали та інструменти буде трішки і біографічних моментів. Хто жив в 90-х, поностальгує разом з нами, а хто не застав 90-ті, зрозуміє, в яких реаліях ми тоді виживали. Матеріалу вийшло досить багато, тому інтерв'ю буде поділено на 2 випуски. Пані Оксано, я знаю, що ви дивитиметеся цей випуск. Хочу вам подякувати, що виховали таких крутих доньок. Вмощуйтеся позручніше. Бажаю вам всім приємного перегляду. Зозулькин Дім, збираємо себе в кулачок і летимо на зустріч пригодам. Нам дуже важко себе назвати, скажімо так, як Художниками, Так. можна так сказати. Я не знаю. чи художник-кераміст, чи там просто художник, який там з танкового живопису, чи монументального, чи взагалі, як я закінчувала кафедру скла, і тому якось важко мені навіть себе ідентифікувати, що я там скляр, В Яни є чи освіта. вітражист. Так, художня. Вона в коледжі вчилась на живопис, потім в академії на скло. А в мене, освіта – це кухар-кондитер. І я, хто я? Я співзасновник Джейн Мері і займаюся керамікою. І це якби з дитинства. В мене нема таке, що, не знаю, що я там була тим, а потім я стала тим. Не знаю, кераміка – це ми, можна так сказати. Це якби, основне, що ми робили взагалі. Були, якісь паузи, але кераміка, так, це наш, не знаю, не бренд, а це якесь життя вже. Відкриваємо піч. Ти сама відкриєш? Оце у нас другий випал, мабуть. Ні, 4-й. Ні, Другий глазурований. глазурний. Другий 2. глазурний, так. У У цьому новій місці, піці. у новій піці, так. Так. Чи не так? Мені вже цікаво. Ці горнятка поїдуть на шоурум, до речі. Бо ми так дещо робимо вже під магазини. Це я хотіла подивитися. А це нові глечики ми робили. Класно вийшло, браку нема. А на скільки літрів ця пічка виходить? 215. Це новий розпис. Так, і тому на такий об'єм роботи я вже до нього дуже звикла робити, саме в таку загрузку. І коли вже малу загружаю, у мене вже стається трошки запихнути все, що не влазить, і з малими об'ємами мені вже важче працювати. Але мінус, що на цю пічку треба багато виробів намалювати. Дуже довго часу робити. це все підзбирати. Ось прикольно вийшло. Тут нові. Оці нові теж з гарбузиками. Не знаю, коли я їх опублікую, мабуть, ще на наступний тиждень. Скажи, а чому ти пішла тоді на таку освіту, якщо от у вас мама цим займалася, сестра, потяг до цього, да? А чому тебе понесло на таку освіту? Бо я не хотіла вчитись. Ага, це найпростіша професія була. Так, це було, це було в Мукачеві. Яна поїхала вчитись в Ужгород, і у нас були на той час важкі сімейні обставини. Я не хотіла залишати маму саму вдома з батьком, який тоді ще бив. Це взагалі така важка тема, яку ми не висвітлювали взагалі в Інстаграмі. Можна так сказати. І в мене було таке рішення, якби не рішення для себе, що якщо Яна поїде вчитись в Ужгород, тоді я маю десь тут бути близько. І я не вчилася, не любила вчитись математику, фізику, якісь точні науки, бо ми в школі навчалися з Яною в одному класі. Ми сиділи за одною партою, і так сталося, що мама дала трошки пізніше Яну у 1 клас. Тому в гімназії там ми вчились разом, і на Яні були якісь точні науки, а я там любила географію, українську мову, літературу читати. І це так, якийсь такий союз був вже тоді,
що ми як разом. І я не хотіла вчитись, я не знала там математику, і в мене таке рішення було, що йти на щось просте. Я 3 роки відучилась, і потім почались якісь роботи, Польща, заробітки, завод в 3 зміни, такий пошук себе. За той період Яна закінчила оці школи, академії. Це було дуже довго. І потім таке було не рішення, що давай щось робити разом. Типу, давай пробувати кераміку. І в нас ще тоді була можливість випалювати в пічці в гімназії. Це в школі, там, де мама працювала керівником гуртка кераміки. Вона викладала, ми там навчалися, і там була піч, яку ще будував батько з мамою, стара пічка. Ми перші випали з Джен Мері були там. Перші якісь спроби, брак, низькотемпературна глазурь, глина, взагалі не ті матеріали, з якими працювала наша мама і з якими працювали ми ще, коли там в 90-х роках на заводі. А потім гімназія завершилась, і ми вирішили вдома ремонтувати стару пічку, яка теж була там 30 років, їй вже вона тут, вже прийшла такий шлях нелегкий. Ми почали вже вдома в гаражі щось ваяти. Тож набивати шишки, бо це зовсім інші матеріали, і ми довго вчились. Потім вже була така порцеляна. Це наша стара пічка, що робив батько з мамою. Але вона була вища, ми її декілька розібрали цих шарів цегли, трошки її зменшили. Бо мама тут вази такі ще випалювала колись давно. Метрові. Так. Під розпис. Видно, що вона пожила. Ми цей вже шар доробляли, оцю вату клали, оцю бляху. Вона ж колись, вони низькотемпературну тільки масу випалювали, яку розробляли на заводі в Повшині. І тобто вона була тільки отакої товщини. І для того, щоб коли ми вже почали випалювати, ми її трошки утеплили, тому що вона дуже великі втрати по енергії віддавала, нагрівала середовище, ніж піднімалась температура. Тобто дуже довго ці процеси відбувалися. Трошки вирішили були питання із цією обшивкою, це вже другий раз міняли обшивку. І, скажімо так... і кришка була з цегли. Так. Цегла потім почала падати, ми зробили таку. Дуже багато виробів псувало, тому що воно все насипалось, як не перекривається. Це теж був один із, скажімо так, моментів, чому чоловік вирішив взяти нову пічку. І хотілося, звісно, її розібрати, але це вже такий трошки раритет, який має свою історію. Музейний експонат. Вона пережила подорож із села Мукачево, її просто на крані підчепили, і сюди вона була летюча пічка. І вона стільки років, як нам. Мені 33, чи 34, я забула. Десь так. Років 10, може більше, вона стояла просто без роботи. Так, не випалювала якийсь період. Тому що батько взагалі заборонив цим займатися. Він знищив, скажімо так, усю електропостачання до пічки, всі автомати. Він то все познімав, повідрубував. І ми не знали, як то зробити, електрика. І коли вже постало питання працювати, щось робити вдома, то вирішили трошки це питання. І, як він казав завжди, незамінних людей нет. Виходить, піч – це дуже важливий аспект. Можна Це саме головне. Все зробити правильно, а на пічці все запороти, так? Так. Піч. Правильно піднімати температуру, то, що ми не знали. Ми просто, наугад випалювали так, як батьки це робили, тому що їхня маса підходила на їхній температурний режим, і вони знали, скільки їм годин треба для того, щоб воно там піднімалося. Там одна спіраль на годину, і воно піднімалась температура. Ми пробували по тому самому методу, але у нас нічого не вийшло, було купа брака, і прийшлось лопатити цей інтернет і вчитись на своїх помилках. Я ще ходити не вміла, а вже щось ліпила, тому що коли я була маленькою, сестри ще не було. У мами була майстерня в будинку на чердаку, вона там мала форми, як всі тоді в Радянському Союзі крали, можливо так сказати, певні матеріали для того, щоб можна було щось вдома зробити. І батько їй зробив оцю піч, яка тут стара.
І вона брала мене туди наверх, щоб могла мене за мною дивитись, і таким чином працювала, заробляла кошти, щось сама, якісь там горшки, вази, кружечки, якісь сувенірну продукцію. Тобто те, що вони виготовляли на заводі, вона робила і вдома. Таким чином вона і заробляла, і ще як сама як майстер розвивалась і як художник, тому що декрет, ну, для любої жінки це дуже складно. Тоді ще батько частково на заводі працював, уже потім пізніше його звільнили із заводу, він там працював електриком. А у мене потяг до, ну не скажу, що прямо до кераміки, але керамікою я почала досить таки швидко займатися. Були такі періоди на моїй пам'яті, що я залазила просто в майстерню, мене шукали, не могли знайти, де я є, а я просто сиділа в майстерні і щось там ліпила. І ці роботи потім просто сама захотіла, в один прекрасний момент просто пішла, взяла глину, ліпила. Тобто це був завжди доступ. До цього можна було, скажімо так, ніхто тобі не сидів, не розказував, що робити, як робити. Тобто просто від надивленості, коли працювала мама, і це випливало в те, що я могла собі робити сама, що хотіла. Ці потім роботи мама випалювала, допомагала мені розписувати глазурями, так як це для дитини досить складно. Да? І ці роботи деякі ще є вдома в колекції. І вони потім брали участь у виставках, тому кераміка була досить швидко у житті. Є брак. Плита впала. Плита впала? Угу. Блін. Там Тарілка мінус. А як ви справляєтесь з браком? Та ніяк, так. Приймаємо і все. Ага, це виходить, підпеклася полива, да? І прилипла? Ні, це сунулась оця штучка. Ага. Зазвичай Підпорка. наверху температура трошки менша, Все, і вона прогнулась. Вона її розплющила просто. Все, це брак. І це буде продаватись по оцінці? Ні, це ні, бо це вже тріщина наскрізна. Господи, твоя. Ну, І там, тут де нема прогнула. тріщини, ми перевіряємо от таким звуком. Оце ще, можливо, можна по знижці, але теж під питанням. Ну, це таке теж нікуди просто. Це, можливо, колись буде мозаїка. О, це вижило, бо воно маленьке, так? Низьке. Воно низьке, і на нього нічого не впало. Зараз в Україні дуже важко купити комплектуючі саме на нашу пічку, тому що трошки нестандартний розмір. Що там? Нормально. То куди класти ці полиці? Там біля угла. Приходиться привикати до, скажімо так, тих можливостей, що є зараз з-за кордону, що можуть поставити наші, скажімо так, поставщики в Україні по це саме прикольно цих вийшло. матеріалах. Це те, що ти казала? Да. Виходить як, що полива це прям як рідке скло, Так. і не можна ні близько ставити вироби, да? Так. От в цьому специфіка. Оцю дубку треба залишати, де воно буде стояти, щоб тут не було глазурі. Це Мгм, обов'язково. мгм. Воно просто прилипне і все, трісне. Мгм. Яєчко. Скривило його. Чому? При сушці було неправильно, десь деформація трошки пройшла. Це буде на знижку. Оце. І поки воно не, скажімо так, не висохне, не випалиться, навіть після першого відпала воно не видно, що воно буде там при температурі скривиться. А от температура так впливає. Якщо гончарити, то що ми не вміємо, Але хочемо. то воно ці питання вирішуються. А коли методом заливки шлікерного лиття, то ці питання
Ну, Не завжди можна вирішити. Бо кажуть, глина має пам'ять. Тобто ти, якщо її вибираєш, коли вибираєш з форми, типу ти десь випадково там чи як загнеш з одного боку, а потім вирівнюєш, воно в піці все рівно загнеться в той бік. Тобто воно має пам'ять, воно вже все, і так і буде. А ручка, навпаки, вона ще має здатність тягнути форму в інший. Ну, тобто її може взагалі і з одного боку, якщо ти не попав там, де його скривило, ручка трошки з іншого, і його починає затягувати. Ну, тобто тут уже фізика і плюс ще й температура на це все. Фізика, хімія мене догнала. Та, не хотіла, але все рівно. Це прикольно вийшло. Нормально, не рідка. Глазурь біла нормально кроєм. Це густина була. І температуру видно, да? Тепер ти підняла її. Мама звільнилася із завода. Роботи нема. Стала на біржу і все рівно ці кошти виділялися на мене. Сестра ходила тоді на танці. Але мама, на жаль, фінансово не змогла це фінансувати, тягнути 2 дітей. Батько вже доволі часто тоді пив. Йому було все рівно на те, що у дітей є якісь хобі, що вони чимось цікавляться, що це треба фінансувати, заробляти кошти. І він не давав на це кошти. І було прийнято рішення, Дмитро, я тоді обговорили, це нам було десь, сестрі було десь 9 років, мені було 10, що Мар'яна перестає ходити на танці. І це була така, як певна жертва. Ну, танці тоді коштували щось 28 гривень У місяць. А художка коштувала 10 гривень. Ну, якби і було краще 10 гривень і Яна повчиться, ніж я якісь танці. Це 28 гривень. Це при тому, що у мами зарплата була тоді на півставки, щось 75 гривень. А як придумуються колекції? От портрети, гарбузики, як воно у вас з'являється? Надивленості. Портрет, взагалі, ці, що серія берегині у нас, вони вийшли із тої, скажімо так, колекції, коли я ще в академії доучувалась. У мене була персональна виставка із темою «Жінка». І певні картини були із портретом. У нас взагалі 5-6 курс був, це не портрет, а фігура людини. Да? І всі мої роботи були на той час із, скажімо так, частковим пропрацюванням якогось образу. Не портрету, власне, а образ. І ми потім вирішили трошки це спробувати в кераміці. І це теж було, скажімо так, трошки як на слабо, а чи зможу я зробити це глазурями. Адже розписувати квіточки, якісь травинки, шишки, грибочки, да, це йде. А от чи зможу я зробити щось із портретом, із людиною. Перші спроби хотілося б кращого, тому що потім і було з чим порівняти, що є краще, але вони, скажімо так, мало хто такого робив. Тим більше в нас ця стара техніка майоліки, яку ми перенесли в порцеляну, де йде, власне, розпис глазур'ю. Тому що є підглазурний, який розписується по черепку, який один раз випалений. І потім покривається прозорою глазур'ю. І, тобто малюнка не видно, ти загружаєш просто всі білі вироби, скажімо так. А розписувати одразу саме, власне, глазурями і кольором. Це цікавіше, це для мене зовсім технологічно зовсім інакше, важче, тому що це як трошки акварель. Ей! А це, походу, тарілку скривило, випукло за одним боком і просто приліпилась тут, де було глазурь. Отак би сталося з усією тарілкою. Ну, якби цих не було. Портика цього. Чого я так викривила? Ніхто не знає. Коли вона вже пішла в гімназію, її взяли, ми вже були в 5 класі, правда,
Вона вже тоді рік їй запропонувала роботу як керівник гуртка кераміка, ліпки та кераміки. І потім директор попросив її, якщо вона хоче, то може забрати своїх дітей у школу навчатися. Мама так і зробила, нам було досить дуже важко. Нам до цього було звикнути. просто нереально важко. Ну, з села переїхати в Мукачево. Ми просто там діставали 4 бали. Отак десь там 2-3 місяці, а потім зрозуміли, що треба вчитись. І вже через якийсь час там ми нормально вчились і їздили на всякі олімпіади, там по малюванню Яна захищала теж. І гімназія, мабуть, як це гімн гімназії храм науки, а для нас це було другий дім. Просто реально. Ми там жили якимись періодами, коли нас батько виганяв з дому. Про то, якби всі знали, охоронці, директор. Там на столах зразу у мами є ще фото. Ми просто спали на таких спортивних матах там місяць. І це реально для нас був захист і наш другий дім. Там і вчились, і жили. Просто настільки було психічно важко повертатись додому, що приймали рішення спати на столі твердому, да? Але в тишині і в спокої, де тебе просто вночі не прийдуть збудити о 3 годині ночі, а о 5 ранку тобі ставати на електричку, тому що тобі треба їхати на Олімпіаду. Взагалі ця історія, з мамою і з нашим батьком, мама вкладала в нас дуже багато. Все, що мала, всі гроші, всі сили, ресурси, підтримку, це було з боку мами. Батько просто, на нас забив і не то, що не допомагав, просто ще заважав. І ми, я думаю, виросли такими, попри все, не з допомогою, а бо ми не мали іншого виходу когось. Це ми з мамою у нас вдома в селі. Перед тим ми вже пішли в гімназію вчитись. Тут мені 12 років. Це був той складний період, коли ми торкнули трохи тему нашої ночовки в гімназії. Це тут мама за цим столом, такий полукруглий стіл був, вчила дітей вдень кераміці, а потім ввечері ми тут спали. То я, то Яна, стілажі, там роботи дитячі. Нам дали з спортивного залу мати, охоронець, і ми під якимись пальтами спали. Це плитка, це підвальне приміщення було, тут пічка, з цього боку не видно. Тут друге приміщення, там ванни з глиною були. Була вода, туалет. Того, що вдома світло, не було. тиша і тепло. Так, це такі класні фото. От ми скільки розмовляємо, Мар'яна постійно замиває, а Яна постійно малює. У вас розподілені між собою обов'язки? Так. Вони розподілились самі автоматично, скажімо так, в процесі вже з самого початку. Я можу сказати, що я не роблю. Я не малюю, не завантажую піч, не роблю форми. І Не ліпиш? Не ліплю. Так, от я що не вмію, це, я можу зліпити ручку на горнятко, але воно буде не дуже, як Джейн Мері. Я глазурую. Це саме любиме моє, тому що глазурувала я ще в мами, коли мама вдома пульверізатором, це краскопультом глазурувала, то я їй завжди розмішувала глазурі, пам'ятаю, ще від 5 років чи від 6. І глазуровку – це саме, що я люблю. Замивання я не люблю. І фотографую, виставляю, вся сторінка – це на мені, це відписування людям, все. Вся сторінка практично. У нас колись була сторінка наполовину, це Яна могла відписати я, але це була така путанина постійно, і я вирішила, що це буде лише на мені. І все, мабуть. І можу ще позаливати у форми. І не придумовує. Так, не придумовую. Наприклад, Яна там якусь ідею взяла, ці нові будуть розписи. Вона мене питає, як тобі? Я їй говорю, давай, це класно. А це, наприклад, не так зайде. Можу, їй якось допомагати в тому. Так само в склі. Це може бути зі мною, ми вирішуємо, які там кольори, форма. Це все таке. Тут ми знаходимося в дитячій художній школі, де, скажімо так, все почалося, мій шлях такий трошки мистецький. Це 2000 рік, 99-2000 роки.
Тут провчилася 5 років, потім рік іще додатково ходила до директора, вже який тут був інший, новий. Це центральний зал. Навчання в нас проходили там у тій частині. Тут є 2 роботи мої, які вже більше 15 років тут висять. Одна ось та крайня із фізалісом у глечику і одна ось та із самоваром із лимонами, синій фон такий. Це все були такі декоративні пошуки, якісь завжди було найкраще навчання, але досить цікаво було тут, класно, тому що якась сама атмосфера такої старовини, мистецтва, якоїсь давала якийсь такий дух, що завжди хотілося бігти сюди на уроки після школи. Таке класне дитинство було, і дякую директорам і своїй вчительці першій Тетяні Вікторівні за той час. Директором цієї художньої школи був Кірєєв Сергій Федорович. Він ще на початку, коли ми прийшли вчитись в гімназію, він був викладачем рисунку і історії мистецтва, якщо я не помиляюсь. І нам ще в той час пощастило вчитись в гімназії, коли вона мала художній нахил. Тобто у нас був клас з художнім нахилом. У нас композиція була, живопис, рисунок, креслення, художня праця. Історію мистецтва, мабуть, ми вже не вчили. Але потім ми закінчили 9 клас, і на тому всьому якраз закінчилось фінансування, і наразі художньої праці, художнього нахилу нема. Художня кафедра взагалі така була в 11 класі. Діти захищали, це як була як своя дипломна робота. Ти обираєш якийсь там напрям і захищаєш свою роботу як не знаю, як в вишах. І це було дуже круто. А я у художку приходила до Яни, тобто я навчилась, я не вчилась. Тобто я на танці не ходила, але я приходила до неї просто потусити. Я просто сиділа там біля них, дивилася, як вони малюють, і, таке. Ну, коротше, в тебе, можна сказати, теж освіта. Так. Споглядання. У цих коридорах усіх, що тут є прохідні, з яких виходять на ці кабінети, то в нас завжди був перегляд. Коли в кінці року ми виставляли всі свої роботи, які ми намалювали, і нас оцінювали, виставляли бали. І то воно так, експозиція потім висіла. Найкращі роботи відбирались, вони потім тут півроку висіли до наступної експозиції. На той час, я пам'ятаю, художка була прям, це дуже круте місце було, такий осередок, знаєш, якоїсь, не знаю, постійної двіжухи. Тут дуже багато було дітей. Там, не знаю, 4 класи, то вони закінчили, чи 5? 5, мабуть. Дуже різного віку, постійно тут така метушня, одні сюди, інші туди, якісь батіки. Там була, до речі, там була у підвалі ліпка. І ту пічку теж робив наш батько з мамою в 99-му чи 2000 році. Вони її побудували, заробили якісь гроші в гривнях. Пам'ятаю, мама мені купила казки на українській мові. І це було прям класно. Ми почали потрошку закуповувати, скажімо так, на стипендійні кошти, і десь, де Мар'яна підробляла, роботу якусь шукали, вкладали в матеріали, впробували, але це переважно все було через брак. Це були дуже болючі шишки, які дуже дорого коштували. Толком ніде ми не могли знайти в Закарпатті, хто би міг нас, скажімо так, підучити, та й, в принципі, часу не було, тому що весь час йшов або на заробіток, виживання. І частково це все перейшло в те, що Мар'яна приймає рішення поїхати на заробітки іще раз у Чехію. І це вже був, скажімо так, період потрохи, коли вже ми були вдома. Це був 18-й рік, коли такий переломний. А вже після того, я ще частково жила в Києві, паралельно працювала півроку флористом, помічником флориста. І я попрацювала, і вирішила, що потрібно вкладати свій ресурс і енергію все ж таки в Джейн Мері і розвивати свій бренд, а не працювати на когось. І після того, не знаю, якось все пішло краще. Мама фізично нам наразі не допомагає, тому що це порцеляна, в неї з зором не дуже все добре. Це кропітка робота. Вона давно вже не ліпить. А виходить, скільки разів випалюється один виріб?
Може бути 2, може бути 3 рази, а можна взагалі, як японці, китайці роблять порцеляну і за один відпал можна зробити, ну, тобто швидкісний відпал на один раз по сирцю. Але це, скажімо так, якщо по електроенергії то, чи по газовій, газові пічки, то воно не так затратно, тому що це йде один відпал і одна величезна масова загрузка, але це дуже складно технологічно, тому що по серцю розписувати важко. Буває, якщо ми не встигаємо, скажімо так, видати замовлення, то ми можемо зробити по серцю, але це при глазуровці дуже складно, при розпису десь ти там можеш забути, що це сирець розписуєш, а не утіль, до якого ти звик, десь коцнув, черепок відбився, все. Тобто і виріб втрачений, і глазурь перевів, і якось це потім зішкрібати, це складно-накладно. Потім отак от плити треба щищати це все. Покривати спеціальною такою сметанкою, замазкою. А тепер буде ексклюзив. Спеціально для підписників Зозулькин дім. Змії, тут ще буде золото. Коли вони будуть, ніхто не знає в наявності. Але це я не знімала в сторіс, бо мене би просто... Я хочу, мені треба. А виходить, там у вас з'явився, бачу, авторський підпис, да, знизу? А, в нас він завжди був. Він Завжди, із самого так. початку. З самого початку Джейн Мері, так. Ну, я тільки ялинкову іграшку у вас замовляла, так що я... Так, на кожному виробі. Ага. А, от ці ще, типу, дубку цю, ми шліфуємо кожен виріб на алмазному крузі. Класно. Бо це, воно шершаве таке. Дуже гарно. Так, тут ці змії Трохи прям підняла як температуру, то більше почало цей... вижирати. Да. Мгм. Ну, то понятно. Треба захисну плиту поставити. Ну, тут не буде золота, ні, на цих? Ні. Там вже буде забагато всього. Так, мені треба щось продавати вже. Бо давно нічого не було в наявності. Грибочки, боже, скільки Так, ці всього. класні. А, клас. Ну, це, мабуть, на шошо будемо відправляти цю форму горняток. Ті, які класні. А вдома ви своєю посудою користуєтесь? Так, браком зазвичай. Або, ні, у нас ще є, зараз скажу. Коли ще мама робила, то там взагалі тільки тою посудою користувались. Дуже мало було якоїсь такої. Потім щось передалося в спадок від бабусі. Старий посуд, який ще там. І горнятка з першого порцеляного випалу ми собі залишили. Так, ті не одну, продали ми. прям щоб було. Так, ці Карпа. баранчики теж нові, тут ще буде золото, так? На Так. цих? Ну, вони, реально як картина вийшли. Це прям круто. Я прям деколи так дивлюся і тішуся за людей, хто це купить. Бо таке просто не хочеться продавати. Кожен, скажімо так, малюнок вибирається, компонується навіть оці барани, вони компонуються між собою. Тобто завжди підбираю малюнок, кого там намалювати. От одного зробила, дивишся і крутиш тою кружкою, там, тарілкою, що кого до нього там іще пасує. Кольорова гама. Кого от. Тут у нас чорні мамби мають бути із золотом. Класно, класно. Який прикольний. Експериментів багато, і навіть одна якась така кружка потім дає новий поштовх для наступних. І воно і так круто, і коли ти вже удосконалюєш, щось доробляєш, то потім отак і народжуються якісь нові колекції, якісь нові задуми. От тут ніби хвіст залишився, така якась каляка-маляка. А от там потім буде продовження ще золотом і вже доробиться. І тобто це теж треба закладати на майбутнє в процесі. Ці тарілки, мамині роботи, 98-й рік, вони були на багатьох виставках. Тоді ще було таке, як ми представляли Мукачівський район, типу як митці, то Закарпаття було. Виробники різні, хто чим займався. Це ще, мабуть, було при Ющенку, а тепер, мабуть, я не при знаю. Кучмі ще було. Так, при Кучмі. Мабуть, тут того і нема такого. Дуже багато грамот тоді мамі дарували. Це ми, як була сім'я
з села Ключерки, це Мукачівський район був. Ці тарілки я пам'ятаю, коли мама малювала, і потім вони вийшли з пічки. І я пам'ятаю просто реакцію мою, які вони круті. І на теперішній час вони просто якісь нереальні. Це пора року 4. Це теж тарілка, вона заливала вдома. У нас У форму. Так, це у форму заливка. Бачите, така ще глина, це низькотемпературна, Червона. ще червона. Там ще підпис. Глина безіменна, її робили одразу на заводі, хоча закупляли цю сировину тут зі Львова десь. Ні, Ніхто але не були знає. там і з Дружківки, і з Часового Яру. Ну, там те, що вона привозили розказувала, частково, і так. вони самі у величезних таких млинах, декілька тонових, робили ту масу. І от чому от ми продовжили саме власне ще розпис, тому що і мама робила його, і от ну, для мене це було теж таким викликом, ну чому Мар'яна каже, от, що чи зможу я розписувати. Ну, типу, ясно, що зможу, я ж в дитинстві теж ж пробувала, але технологічно я пам'ятаю, які були глазурі тоді, тому що вони ще деякі залишились, і мама робила це краскопультом, наносила. Ну, це фон, типу, задутий глазурь, а потім оце тут процарапування, це з графіту, чи як називається? Правда? Ну, білим, так. Не пам'ятаю. І це чорний контур теж, тут мазки пензликом, типу, дуже багато різного всього. Але Тобто- воно так класно, гармонійно дивиться. І це, якби, скажімо так, часткове продовження того, що ми з мамою пройшли цей шлях, але зараз уже якби я його втілюю повністю сама. Мама пробувала там ще щось недавно робити, якісь іграшки, давали їй розписувати, але, скажімо вона так, сказала, що хоче типу, почати там в гаражі, де нас буде менше вже нашого, і вона почне щось своє. Це вона в гімназії вже, не пам'ятаю, який це рік, 2000, може, там, який, 5-й, 4-й, десь такий. Це її роботи, які вона робила вже в гімназії. Це з пласта, без глазурі, мабуть, це вже акрилом. Просто один раз випалено ці шматочки, приліплено на мішковину. ми працювали із кам'яними масами, і з різними порцелянами, тобто це завжди якийсь постійні досліди, постійний тестінг, щось десь докупити. Ну, Перша взагалі наша маса – це кар'єр біля Мукачева. Ми знали, що там є якісь глини, колись там щось на цеглу видобували. Ми поїхали з другом, поцарапали машину. поцарапали машину. Коротше, там закинутий кар'єр, де колись видобували на цеглу. Так, там типу як біле, щось помішане. Коротше, ми накопали тої глини. Раді такі, все, ми глину знайшли, ура! Привезли її, замочили, ми почали з нею робити. А воно ж, ми якось її там вимішали, да? Але воно якимись шарами просто почало розслоюватись, все почало тріщати, і все, і почали пошуки другої глини. Так, тому у нас є з чим порівняти. А чому перейшли на порцеляну? По-перше, це хотілося більш якісний матеріал робити, який не буде давати цек, не буде тріщати оця глазурь. А це тріщинки, так? Так. З МКС-2 почалися якісь такі проблеми постійно. Вони чи формулу на заводі змінили, почались такі на ручках відсколи, глазурі, просто пузирки якісь. Оцей цек, нас то вже просто все задовбало, і ми вирішили шукати щось інше. І це було порцеляна. Ну, в порцеляні такого відскоку прям нема. Ну, тобто, можуть бути зборки, якісь наколи, да, але відскоку глазурі, із-за того, що воно там десь катер не зійшовся, розширення черепка із глазур'ю не сіло, не зійшлось, не поженились. Ну, тобто, прям такого нема. По-друге, це не такий крихкий матеріал. Ну, тобто, воно спеклось і воно витримує прям хороші температури, нагрузки. В зв'язку з тим, що сторінка одна з найбільших керамістів, да? Як психологічно ви з цим справляєтесь? Раз ви двоє, це і замовлення, і постійна черга, і постійний пошук організації. Тобто в мене там з 2-3 замовниками іноді, коли один той самий виріб замовляють і пишуть: «О, як шкода, що я не встигла», і ти це емоційно на себе приймаєш, переживаєш разом з тією людиною. Цікаво, як ви вчилися, підстраювалися, організовували себе? Чи є у вас якась спеціальна система? Чи який час проходила ця адаптація? Вона і дотепер проходить. Ну, от як я вчора говорила в сторіс, що мені найважче це продавати знижку і
кучеряві горнятка, які я перше замивала, оці сині наші ромашкові, які просто вийшли випадково, і потім просто бум на них всім треба, і по 5, і по 6, і по скільки. І там люди тобі пишуть постійно, що Боже, я чекаю його рік, а як мені його. І ну, це просто. Я всіх розумію, типу, але якби ну ми не можемо, щоб всіх були ці горнятка, і це важко. Це важко, бо ти якби співпереживаєш людині, але ну ти не можеш просто, не знаю, жертвувати собою, ну, своїм часом, щоб просто всім догодити. Ну так не буває. Добре, а так як вони дають поради, найміть когось. Та. Ну так, типу. Чому ви не розширюєтесь в плані, наприклад, працівників? Після вчора заходили на сайт Work.ua, да, шукали, можливо, хтось да, шукає. От у нас у Мукачівському районі, Мукачеве, да, тобто треба це розуміти, що людині треба затрачати кошти на те, щоб добратися. Маршрутки зараз не є досить таки дешевими. В одну-дві сторони, тобто чи це саме Мукачево, тобто локацію якось теж старалися вибирати орендне місце поближче до центру, чи до якоїсь розв'язки до маршрутки прикріплятись. Думки взагалі про розширення були, мабуть, ще Років 3 тому. Так, років 3, коли ми, мабуть, порцеляну почали робити. Але так як ми працювали до цього вдома, ну і паралельно я там теж деколи працюю, це вдома в гаражі, то не хотілося, ну якби це чужа людина в тебе вдома, да? Це, ти не розділяєш роботу, дім, і це ну, завжди була у нас проблема. Тому ми вирішили взяти в оренду. Ближче там до центру ми взяли в оренду, ми там трохи Яна там працювала, потім нам сказали, там було холодно, потім через якийсь час сказали, що типу шукайте собі нове місце. Ми вже потім знайшли це, тут ми десь 3 місяці, чи скільки? Ні, з січня місяця. З січня місяця. Але ну, це було помалі, поки ми це все позавозили, і оце якийсь тепер період недавно, що ми отак вже адаптувалися до тої роботи. Але це то, що ми працювали із 17-го року двоє, це дуже важко прийти до того, що з тобою буде працювати ще хтось. Тобто це чужа людина, ну, для нас це сімейний бренд, а тут тобі потрібно з кимось якось співіснувати. І це важко прийняти морально, я думаю. І ще навчити технологічно, навіть хоча б якісь процеси делегувати, це досить складно, але так як я більшість процесів роблю я, тобто навчити людину навіть придумати виріб, вона не придумає. Да? От, тому що це треба прям шукати дизайнера, художника по кераміці, щоб розумів матеріал. Не всі працюють з порцеляною навіть. Хоча в нас ніби і художка є, і в академії в Ужгороді випускають митців, так? Але це все ж таки Ужгород. Можливо, хтось і є з Мукачева, але це досить, так скажемо, складно організувати це все. Але є процеси, які ми не зможемо делегувати. І тому треба брати людину на якусь часткову зайнятість. Не всі хочуть погоджуватись. Ну, взагалі нам потрібно людину, основне – це замивання. А замивання – це ти просто робот. Я розумію, бо я працювала на заводі, це однотонна робота. От ти сидиш, маєш там якісь 10 горняток, ти просто сидиш, замиваєш. Це фізично непросто. Я розумію, що ти творчо не розвиваєшся. Да? Ти можеш там просто для себе щось там поліпити. Але це не малювання, не якесь, кераміка – це не єдинороги і метелики, а фізично це непросто. По-друге, ніби Мар'яна замиває, але є такі речі, які вона каже мені просто-напросто, я це не буду замивати. Тому що вона знає, що вона це поламає, це буде купа браку. Ті келихи, я їх не замиваю, бо я знаю, що там просто ніжка відламається, там дуже слабке місце, я то розумію. Це Яна, це 10 років, 11 мені, так. Це ми робили на замовлення пап'є-маше для одного художника в кафе у Мукачеві. Тобто його була ідея, а ми просто виконували це фізично. Тобто це був такий підзаробіток, і з тих грошей ми жили і будували будинок, в якому проживаємо. Ми тоді були винні $800 за дах, і батько прийшов із заробітків з Росії без грошей і сказав, що це наші проблеми. І от таким, нам допомагала мамина подруга-керамістка, яка Катя Ігнатишак, вона виїхала потім за кордон. Вона нам якісь підкидувала оці килими, оці маски, і ми робили ще
плакетки, такі типу гіпсову форму з португальської глини, випалювали в себе вдома. На фасаді в Мукачево є такий магазин «Стиль», всі його знають, ну, в центрі. Він дотепер ті плитки зберіглись. Наша робота полягала в тому, щоб набити в гіпсову плакетку і це замити, зачистити і випалити один раз. А вже далі розпис, ці затирку, це все португальськими фарбами вона робила. І букви Катя Ігнатишак ліпила, ми вже теж лише випалювали. Але це 2001, 99-2000 роки. Щось таке не Ну, тобто це вже майже 25 років. І досить добре вони пережили. Це частина тільки тут залишилася. Ті, які були... Вважаємо, що це дуже було круто і то, що воно було якісно зроблено, випалено. Це класно, що власники зберегли оці плиточки. Вони були на фасаді в центрі міста, ну, більше на площі. Я бачу, що частину вони десь діли, залишились в листі, але круто, що хоча б це не викинули, і є якась частина історії. І дякую за це власнику, Мукачеву, і що є така частина. Так що, хто буде, дивіться, мацайте і фоткайте. Це португальська глина. Це з португальської глини, і для нас тоді було дуже цікаво щось, ну, пожмакати типу глину не нашого виробництва, а ту, і порівняти, типу, як вона. Ну, це шамотна глина, вона для такого зовнішнього використання, для скульптур, які витримують мороз, воду і все таке. Вона більш була така жирна, масляниста, і це можна було використовувати як для садово-паркових скульптур. Тобто це теж ще говорить про різновиди різних мас для використання, для чого ми хочемо в подальшому це використовувати і для якої функції. Це теж дуже важливо. І шамот найкраще для садово-паркових, для посуду це порцеляна, для, скажімо так, для якихось декоративних штук і для не такого частого використання це низькотемпературні маси. Ну і кам'яні ще можуть бути з містом шамоту для теж високотемпературних мас. Мабуть, ще хочу додати про Катю Ігнатишак. Це мамина подруга. Вони починали разом свою кар'єру художників на заводі в Павшині художницями. Вона була дуже класна, прогресивна, сучасна, модернова художниця-керамістка. Ми були неодноразово в неї вдома. Тут у Мукачеві жили якийсь час, коли не мали де жити в неї вдома. І я дуже захоплювалася її роботами. І ми, коли починали на початку наш бренд J.N. Mary, то вона, як почула, що ми починаємо з кераміки щось робити, вона нам віддала всі свої запаси глазурь старих, якісь форми, якісь, не знаю, стеки, пензлики, всім поділилась. І, мабуть, муфельку вона нам дала, ту пічку таку маленьку, де ми якісь маленькі вироби випалювали. Наразі дуже шкода, що з нею втрачений якийсь зв'язок. Вона виїхала, була в ті періоди в Швейцарію, потім в Фінляндії вона жила. Ми не можемо знайти її ніде. Тому, якщо вона нас десь побачить, то знайдіть нас. Дуже класна жінка. Скажіть, а виходить, ви зараз уже на даному етапі під замовлення для конкретної людини не працюєте, а отак зробили і виставили? Чи є у вас під замовлення? Ні. Уже нема. Це спростило життя і роботу? Так, мені в першу чергу, тому що, наприклад, коли там термін я ставила там 3-4 тижні, ми не вкладались в ті терміни, і просто потім я розумію людей, вони починають писати «а коли», і я відповіді не маю. І ми колись брали теж за замовлення, наприклад, намалюйте мені таке щось подібне, типу отут так трохи, ну не нашу прям серію, а щось типу подібне, там якусь там комаху чи ще щось таке. От, не знаю, я казала Яні, що треба від цього відходити, бо це забирає більше часу і енергії. І це постійний тиск, ти наче комусь винен і все, і ти, це на першому місці, в тебе це віддати. Виправдати очікування. Так. На початку було дуже важко втрачати клієнтів, розуміння, тому що це був заробіток, і ти від того залежиш. Був час такий, що вже скільки ми більше як рік працювали, але там заробляли 120 гривень у місяць. Ну це дуже мало, да. Так, таке було, і ми через то теж пройшли, і дякуємо собі, що не закинули, хоча потуги залишити то все було дуже багато разів.
Скажіть, а от сторінка почалася з 2017-го, да? А на окупність ви якось засікали, коли вийшли на такий рівень? Бо ж кераміка ще такий напрям, коли там, я коли дивлюся, там скільки пічки коштують, да? І ви розповідаєте про це, скільки розхідні матеріали, все так дорого. Коли ви вже відчули, що почали заробляти керамікою, отримати заробітні плати? Це, мабуть, 19-й рік, мені здається. Та, пройшло трохи часу, так може і десь до 2 років. Потрошки ми відкладали якісь зароблені кошти з чоловіком на весілля. Відгуляли весілля і не на зароблені, а на те, що гості принесли. Весілля не окупилось, але якась частина коштів відбилась, і чоловік мені постановив мене перед фактом, що ми беремо піч. Тому що в тій старій ти вже не зможеш адекватно працювати, тому що в мене були нервові трошки зриви із-за того, що робота нормально не клеїлась. І да, ми взяли ту пічку, яка є вдома, наша основна кормилиця на той час, яка коштувала на той час так немало, 56 тисяч гривень. Ми лишились з нульом. Це 19-й, але ми почали випалювати у 20-му році. Да. Це ми в ній перший випал зробили порцеляновий. Поки вона доїхала, ми почали переходити на порцеляну, вчитись, пробувати експериментувати. Випалювали ще частково низькотемпературні вироби у тій піці, але вона дала потужний поштовх на те, щоб рости, розвиватись. І от коли вже почали з порцеляною, от тоді вже у нас пішло набагато краще в сфері фінансів, тому що це дало такий якісний розвиток у тому, що була якість.